Аускультацію легень здійснюють у тих самих ділянках і вздовж тих самих ліній, що і порівняльну перкусію легень, за винятком ключиць. Отже, аускультацію легень починають виконувати, вислуховуючи передню поверхню грудної клітки. Стетоскоп необхідно щільно прикласти до грудної клітки. Хворому пропонують дихати глибоко носом або трохи відкритим ротом. Основні дихальні шуми краще оцінюються під час середньої глибини дихання носом, а побічні – під час глибокого дихання відкритим ротом. Після кількох глибоких вдихів від гіпервентиляції і гіпероксії хворі відчувають запаморочення, тому періодично їм пропонують відпочити і дихати спокійно. При аускультації бічних поверхонь грудної клітки просимо пацієнта закинути руки за голову для кращої провідності звуку. Аускультацію проводимо по міжребрових проміжках вздовж середніх пахвових ліній з обох боків, порівнюючи звуки на симетричних ділянках. Закінчуємо проводити аускультацію, вислуховуючи задню поверхню грудної клітки. При цьому вислуховуємо ділянку над лопатками, між лопатками і під лопатками. В нормі над легенями здорових осіб вислуховуємо везикулярне дихання. При наявності дихальних шумів звертаємо увагу на їх характер, силу, локалізацію та відношення до фази дихання.